Привіт, наші любі друзі! Привіт, дітлахи! Дуже-дуже давно ми не говорили про наших маленьких пухнастиків. І сьогодні якраз і хочемо про них більше поговорити. Ярославе, розкажи, будь ласка, які тобі подобаються взагалі домашні тварини, може навіть не домашні, і які в тебе живуть вдома тваринки? В мене вдома є песик, а ще мені подобається кішка, песик, хом'ячок та кролик. А як ти вважаєш, от дуже багато людей вважають тримати в себе вдома таких ексклюзивних тварин, типу там щурів, пітонів або ще якихось ящерок. Як ти вважаєш, як ти б тримав в себе вдома таких тварин? Напевно, ні. А чому? Тому що вони мені не дуже подобаються. Або навпаки, деякі люди взагалі їх бояться. Ну, власне, сьогодні ми поговоримо не про таких страшних звірів, як ви можете яких боятися, там, пітонів або ще когось, а про досить таких милих і пухнастих тваринок, наприклад, про кішок. Що, які породи кішок тобі відомі? Абісінська кішка. Що це за кицька? Це така кішка, яка має граційне тіло, яка дуже самостійна, ласкава. Якщо ви її будете гладити, то вона залюбки вам помурчить та прийде ще полежати рядом з вами. Як гадаєш, а ця абісінська кішка, вона ловить мишей? Бо я знала, що і знаю взагалі, що дуже багато породистих кішок, вони не полюбляють це заняття. Напевно, вона також це не полюбляє. Дуже вона примхлива і така королівської особи, вона не полюбляє мишей. А чи хотів би ти дізнатися більше про цю кішку? Так. Тож, малята, і тобі, Ярославе, я пропоную переглянути сюжет про абісинську кішку. Абісинська кішка – це мініатюрне і миле створіння. Вона вражає своїм зовнішнім виглядом, величною царственною поставою і виразним поглядом. Ця тваринка дуже віддана своєму господарю, а ще їй завжди хочеться допомагати. Щоб ви не робили, кішка обов'язково буде знаходитися поруч, намагаючись взяти участь в будь-яких справах. Буде із задоволенням дивитися з вами телевізор, спостерігати за всіма предметами, що рухаються, читати книгу або лапками натискати на клавіші клавіатури. Абісінська кішка не може засиджуватися на одному місці. Вона енергійна, немов той живчик, грайлива і допитлива. Їй постійно хочеться бавитися, особливо з маленькими діточками. Але, незважаючи на свою активність, котики цієї породи слухняні і не стануть кататися на шторах або точити кігті об меблі. А ще синці вимагають до себе поваги та уваги, за які щиро платять любов'ю. Якщо кішка об вас може ніжитися, то цуцик, напевно, або пес може вас вкусити. Але це буває не завжди, бо, можливо, він... Як вважаєш, чому взагалі собаки можуть кусати людей? Напевно, в них багато агресії більш, ніж у кішок. А яких ти знаєш такі породи собак, які дійсно агресивні? Наприклад, бульдог. Або ще якісь. Або ротвеллер. Або ще якісь поліцейські собаки, які призначені для того, щоб ловити злочинців і або ще якісь такі виконувати поліцейські місії. Ну а сьогодні давай поговоримо про такого песика, як лабрадор. Звучить, звичайно, ця порода дуже таки страшно. Лабрадор. Як ти вважаєш, чи дійсно ця собака може бути агресивною, оскільки так називається? Ні, вона дуже навіть... вона позбавлена агресії, вона дуже полюбляє людей. А який у неї характер цього песика? Він добрий, доброзичливий, він полюбляє вчитися, в нього високий інтелект, і його легко дресирувати. А чи в тебе є песик вдома? Так. Які він команди в тебе вже знає? Сидіти, лежати, голос, стрибати. Так, дійсно, будь-яку собаку можна навчити, навіть якщо вона безпородня. Тобто, якщо дійсно займатися цим, то можна виховувати справжнього друга. Ну а зараз давайте поглянемо про такого песика, як лабрадор. А знаєте, який чотирилапий друг найвідданіший і найдобріший з усіх? Це, мабуть, лабрадор. Не можна сказати, що тваринка мініатюрна.
адже пес великий та міцний. Характер у лабрадора ідеальний. Він дуже дружелюбний, чудово ладнає з дітьми. Заради своїх господарів готовий на все. Тож не дивно, що лабрадор вважається однією з найпопулярніших порід собак у світі. Навіть складно порахувати кількість людей, які мріють, аби поряд із ними жив саме такий домашній улюбленець. Лабрадори мають ще й доволі унікальні здібності. Вміють, наприклад, розрізняти кілька сотень слів і жестів. Часто саме ці песики стають поводирями для людей, що не спроможні пересуватися самостійно. У цих тварин чудова пам'ять. Вони можуть запам'ятати кілька різних маршрутів. А натреновані лабрадори здатні виявити у людини певне захворювання. За допомогою свого неймовірного нюху песики відшуковують хворе місце в організмі. Незвичним недоліком, щоправда, можна назвати їхню любов до всіх оточуючих, у тому числі й до незнайомих людей. Отже, бути гарними сторожевими псами їм доволі складно. Хоча вони дуже стараються і, наприклад, залюбки допомагають поліцейським. Незважаючи на свою дружелюбність, лабрадори з легкістю можуть розшукати і затримати злочинця. Цікаво й те, що предками сучасних лабрадорів вважають так званих водяних собак. Мабуть, тому вони дуже полюбляють плавати. А ще лабрадорчики активні, люблять пустувати і гратися з дітьми. Ну хіба можливо їх не любити? Лабрадорів боятися не варто, оскільки якщо за ними ще доглядати, то вони вам будуть дуже гарними компаньйонами. А як вважаєш, Ярославе, а бульдоги вони злі? Бо я чула таку історію, що колись дуже давно наші предки використовували бульдогів для цькування биків. Уявляєш, цілий бик і бульдог за ним от полює. Напевно, бульдог трішки агресивніший, ніж лабрадор. Що тобі відомо про бульдога взагалі? Бульдог зараз ділиться на два різновиди. Це французький бульдог та англійський бульдог. Але раніше був тільки один різновид – староанглійський бульдог. Він був великий, м'язистий, і його розводили для собачих боїв або для цькування бика. А сьогодні бульдоги можуть бути добрими? Якось їх виховати так, щоб вони не кусали? Так, вони добрі, тому що одна людина в 19 столітті вирішила переробити цей різновид собак та зробити він ця людина, напевно, виховала собаку, і вона стала дуже добра. Бульдог. Дійсно таки, дуже важко зробити зі злого песика доброго песика, але люди все-таки до цього доходять. Тож давайте прямо зараз і подивимось, що ж воно за собака такий бульдог. Можливо, ви здивуєтеся, але цей маленький пес породи бульдог в давні часи використовувався для боїв з такими велетнями, як бики, ведмеді та леви. Сьогодні ж вони вірні товариші, які люблять дітей. А улюбленим заняттям для них є коротка прогулянка та сон на дивані. Ця тваринка надзвичайно ласкава і віддана своїй родині. Бульдоги просто обожнюють бути в центрі уваги. Незважаючи на свої здібності справжнього охоронця, гавкати зовсім не полюбляють і роблять це в крайніх випадках. Ярославе, а що ти можеш порадити нашим вихователям, у котрих є песики? А що робити для того, щоб твоя собака була доброю, вічливою і не кусала тебе або твоїх домочадців? Треба часто доглядати, годувати, гратися, дресирувати пса. Дійсно. І взагалі, як говорять, що не буває злих собак, бувають погані вихователі. Тож, любі друзі, ми вам зичимо добре піклуватися про своїх тваринок, не забувати їх вигулювати або годувати. І, звичайно ж таки, з ними гратися. Ну, а на сьогодні дивіться гарний мультфільм і до наступних зустрічей. До нових зустрічей.